там, де чекають. За даними ООН, внаслідок військових дій понад 6 мільйонів українців сьогодні залишаються біженцями, а понад 5 мільйонів – переселенцями. На Дніпропетровщині майже 400 тисяч ВПО, практично половина з них у Дніпрі. Про українців, які почали життя з чистого аркуша, про їхні сподівання та мрії, новий проєкт телеканалу «Відкритий» – всі свої. Деталі у наступному сюжеті. Анастасія – переселенка з Краматорська. Її родина стала жертвою шахраїв, коли винаймала житло у Дніпрі. Свою історію жінка переповідає на камеру, аби убезпечити інших. Я дуже вдячна, що ви запросили мене на цю передачу і загалом висвітлюєте оці проблеми, з якими стикаються переселенці. Я вагалася, чи варто висвітлювати ці всі нагальні питання на широку публіку, але я думаю, що це дуже важливо. У студії і пухнасті герої. Багіра з іншими котами, рибками та птахами переселилася до Дніпра з Харкова. Я дуже сподіваюся, якщо у людей буде така необхідність покинути тимчасово своє житло, свій дім, я дуже хочу, щоб вони взяли з собою своїх тварин, щоб вони все ж таки зробили переоцінку цінностей і зрозуміли, що головне – це зберегти життя. Тварини-переселенці, релокація бізнесу, психологічна адаптація, як відновити втрачені документи, де знайти житло та як працевлаштуватися – це акценти нового проєкту на відкритому «Всі свої». Ця програма надасть змогу тому, хто її дивиться, отримати найдостовірнішу інформацію, щодо того, де шукати цю роботу, як її шукати, поради тих, хто вже цей шлях пройшов. Проєкт покликаний мінімізувати розгубленість переселенців. Знаються на проблематиці та пропонують рішення експерти, представники влади, бізнесу, громадських та волонтерських організацій. Кожен із них, кожен із територіальних громад поділиться своїм досвідом, то це буде настільки дієвим і настільки буде розвивати Україну, і наскільки буде допомагати внутрішньо переміщеним особам, що це буде дійсно перемогою. Участь у проєкті вважає особистою перемогою ведуча Тетяна Кир'янова. Вона теж пройшла через вимушене переміщення, тож проблеми мільйонів їй знайомі. Я переселенка із Запорізької області, місто Пологи. Туди окупанти зайшли ще на початку березня 22-го року. У Дніпрі влаштувалась ведучою на телеканал «Відкритий». І перший проєкт, за який я зголосилась взятись без роздумів – це «Всі свої». Про проблеми і життя переселенців. Ми знаходили рішення їх проблем. Бо куди б і звідки ми не переїхали, в Україні ми всі свої. Переселенці мріють про повернення додому, але життя на новому місці розцінюють як можливість для розвитку, започаткування власної справи, подолання страхів. Не оставайтеся осторонь, шукайте себе, зрозумійте, що ви талановиті, зрозумійте, що ви можете. У півгодинному ефірі цікаві гості, відверті розповіді, історії успіху, практичні поради. Щочетверга о 18:45, щовівторка о 6:45. Прем'єра завтра, 24 серпня. Партнер проєкту – Національна асоціація медіа. Бо втративши будинок, втративши своє звичне життя на нових територіях, в нових громадах, вони змушені починати життя з нуля. «Всі свої» допомагає нуль зробити великою десяткою життя. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».